Вітаю, ви на телеканалі «Віта», це програма «Наші герої», якої наближають нашу перемогу. І сьогодні познайомимо вас з психологиною, яка допомагає знайти вихід з глухого кута людям, які фізично виїхали з території ведення воєнних дій, але залишили там свою душу. Гостя програми – психологиня Тетяна Конорська. Тетяна Конорська – лікар-психофізіолог, консультант Міжнародної організації з міграції, голова Української спілки психотерапевтів. Працює з різними категоріями населення, зокрема з внутрішньо переміщеними особами, працівниками ЦНАПів. Теми тренінгів, до яких долучається Тетяна як тренер, різноманітні. Від надання першої психологічної допомоги до майстерності управління стресом самотужки. Я вас вітаю, пані Тетяна. Доброго дня. Нещодавно ми з вами познайомились на одному з тренінгів для працівників ЦНАПів, організованих Міжнародною організацією міграції, де ви працюєте психотерапевтом, психологом. Я була там учасницею, ви спікером. Чи прочитали ви тоді мій психологічний стан? Чи бачите ви людей наскрізь за допомогою вербального чи невербального методів? Коли я до вас прийшла, як ви оцінили? По-перше, ви були на тренінгу, і це була інша програма. По-друге, те, що ви кажете, прочитати наскрізь, це не є ціллю психолога, це не є ціллю нашої роботи. Але на ознайомленні всі розповідають про себе, і за першими такими розповідями можна щось вже зрозуміти, хто як налаштований, правда? Так, але це про налаштований. Так? Налаштований в даний момент. Як людина в даний момент себе почуває, наскільки вона налаштована на роботу, наскільки їй комфортно зараз в групі. Це так, але це не про те, що считати ваш психологічний портрет. Тобто закритість, відкритість, можливість бажання до діалогу і пропрацьовування своїх питань, з якими людина прийшла, щось таке. Ну так, це близько до того, наскільки людина налаштована зараз навчатись, наскільки вона налаштована комунікувати, да? Чи їй зараз комфортніше побути з чимось своїм, да? Щось почути з поля, да? З від оточення. Чи вона готова бути активною тут на тренінгу, активно навчатись, активно комунікувати. І, власне, виходячи з цього, коли ви оцінюєте ситуацію, там 14 людей до вас приходять, з якими настроями? Сьогодні приходять працівники, люди, які надають допомогу вимушено переселенцям, людям, там, ветеранам чи вдовам, які втратили своїх воїнів на війні. В якому стані психологічному до вас приходять? Адже вони знають, що тут їм допоможуть. Ну, ви знаєте, з цих тренінгів, що ми бачили, люди приходять професійні. Да? Хоч є частина людей, які новенькі в цій команді, і вони такі трішечки такі, які хвилюються, да? Тому що в них ще немає великого досвіду. Але взагалі люди, те, що я бачу, люди налаштовані допомагати, налаштовані працювати. Так, в них є якісь складнощі. Складнощі і в моментах комунікації, да, з відвідувачами. Можливо, є якісь свої особисті складнощі, тому що ми знаємо, що зараз багато є того, що рідні можуть бути на фронті, чи щось інше, яке, наприклад, зачепило. Да? І це є якісь такі індивідуальні свої моменти, які ускладнюють. Але то, що я бачу з нашої цієї роботи, це насправді таке дуже велике бажання допомагати, працювати на своєму місці таким чином. Насправді це дуже цінно, що в нас такі відважні, сильні люди, що готові допомогти в такі нелегкі часи. А якщо брати точково якісь теми, які піднімалися, які вам найбільше запам'яталися, з чим були труднощі в такої категорії людей, як впоратися з ними? Там, коли, наприклад, людина знервована приходить агресивно чи зі стресами якимись, як реагувати тоді? Ну, так, ми обговорювали подібні питання і ми говорили про те, ну, по-перше, ми обговорювали їхній досвід, так? І вони вже мають, і вони ділилися. Чому? Тому що вони є фахівці на своєму місці, вони знають, з якими питаннями до них приходять. Але, скажімо так, ми розуміємо, що кожна людина, яка приходить в ЦНАП до фахівця, вона приходить якоюсь своєю потребою. І ось це дуже важливо, так? Реагувати не на емоції,
Та, тому що людина може бути в різному стані, їй може щось боліти. Боліти як в душі, так і в тілі. Та, їй може бути щось хвилювати. А от щоб фахівець міг піти за цю емоцію, та, тому що емоція говорить про потребу, задоволену чи незадоволену. Та, і в даному випадку, коли людина приходить такою, це про те, що якась її потреба є незадоволеною. Та, тому бути настільки фахівцем, щоб піти далі, не відреагувати на емоцію, а дозволити людину цю емоцію прожити, можливо, так. Нам дуже багато людей говорило, що я знаю, коли треба там замовкнути, та, зачекати. І тоді ця людина, яка навіть прийшла знервована, яка зараз кричить, їй потрібен час для того, щоб зупинитись самостійно дуже часто. Так? Здатні впоратися зі своїми емоціями так. Самостійно, але потрібно на те, якби невеликий час, пауза для людини. Так. Дуже важливо насправді приділяти увагу тим людям, хто спілкується безпосередньо, допомагає нашим людям, вимушеним переселенцям і всім людям, які потребують цього. Але найбільш сьогодні прикута увага саме до наших ВПО людей, ветерани, знову ж таки, і родини загиблих або родини воюючих. Чи приходять до вас з такими потребами люди поспілкуватися, знайти виходи з ситуації, які їх турбують? І як ви організовуєте такі тренінги, як працюєте там? Так, приходять ми, дивіться, знову ж таки, як працювати з цими людьми, працюємо як і з іншими, як просто звичайними людьми. Так? Чому? Тому що є щось, за чим вони сюди прийшли, є щось, чому вони відізвались на цю тему. Так? І тоді ось те перше коло, в якому ви теж брали участь, так? Які ваші очікування, що ви хочете навчити, що ви хочете взнати, що ви хочете почути. Так? Відповідно, уже від цих очікувань ми намагаємось, навіть маючи якусь тему тренінгу, бути гнучкими, щоб дати ось максимально відповіді на ці очікування. Так? Щоб люди щось навчилися робити своєю поведінкою, щоб люди щось взнали. Так? Тому що психіка, вона теж має певні етапи якісь проживання, наприклад, того ж самого горя, так? Чи певні етапи проживання якихось приємних чи неприємних моментів. Так? І коли людям ти ось це показуєш, то іноді, ну, це, скажімо, називається в нас психоедукація. Так? І коли ти людині розказуєш, що да, ваша реакція такою може бути, тому що. Тобто людям потрібно сказати, що це нормально, те, що з вами зараз відбувається, і потрібно просто далі працювати з тими емоціями. Так, так. Бо часто ми самі себе з'їдаємо за те, що якось неправильно, начебто, виходимо за рамки вседозволеного оцими агресивними якимись, можливо, проявами. Адже напружена ситуація вже більше року в нашій країні, і кожен, на жаль, переживає цей стрес. Як боротися з ним? Скажіть, якісь нам для наших глядачів, якісь поради невеличкі, як можна впоратися з стресом, коли от відчуваєш, що підходить оцей негатив, коли чергова повітряна тривога і не знаєш, чи не прилетить? Ну, по-перше, дивіться, кожна людина вже має якісь навички, як ви кажете, боротися, так? Але ми не говоримо про боротьбу з стресом, а навички справлятися, так, з стресовою ситуацією. В принципі, кожна людина вже знає себе, що їй допомагає, що їй навпаки буде заважати. Так? Кожна людина вже має навички розвитку ось цієї своєї стресостійкості і резильєнтності, так? Або імунітету до стресу. І ми кожній людині намагаємося допомогти ось ці свої навички згадати, розвинути, прислухатись до інших, якщо це в тренінгу. Можливо, щось можна взяти від іншої людини. Да? І ми радимо навіть скласти таку свою тривожну валізку. Да? Як є валізка з документами, які ми носимо з собою, точно так само можна для себе скласти таку валізку з тим, що мені допомагає. Тому що в стані стресу ми насправді можемо губитися, ми можемо забуватися про щось. Що покласти туди, в цю валізку? Так, скажіть, що викладете свої, які корисні якісь моменти?
Мені особисто дуже допомагають фільми, особливо ті, де люди змогли з чимось справитися, та як люди можуть вижити в складних ситуаціях. Історії, приклади. Так, я люблю читати. Я люблю дуже спілкуватися з друзями. Я люблю моїх друзів-туристів. Ми любимо от якісь навіть невеличкі походи, десь кудись пройтись. Я дуже люблю ходити. І, до речі, от ходити – це один із таких, ну, скажімо, елементів, да? Білатеральної стимуляції. Це теж така система заспокоєння, можемо її назвати системою заспокоєння. Да? Угу. Але ходити потрібно, ну, не менше 40 хвилин для того, щоб наша система, наша психіка мала ось таке, таку можливість заспокоюватися. Ну, але в кожного є своє, так? Хтось танцює, так? Тому що потрібно розвантажувати тіло. Це може бути вдома. Хтось працює на городі, хтось миє посуд, хтось прибирає, хтось пише вірші, хтось вишиває, хтось готує. Це абсолютно такі прості рутинні речі. От ви знаєте, я чула багато із перерахованих вами, а от стосовно такої історії, яка є прикладом, це стало для мене новинкою. І я одразу згадала, що дійсно я теж себе заспокоювала, часто згадуючи «Віднесені вітром» Скарлетт О'Хару, яка пережила вже жахливу втрату своєї доньки. Вона зачинила двері і в неї було купа справ, але вона сказала, я подумаю про це завтра. Можливо, такі фрази, вони дійсно мають бути в цьому, цій тривожній валізі для того, щоб себе заспокоювати якось на прикладі тих людей, яким ми довіряємо. Дуже цінна така порада ваша, дякую вам. Звісно, дивіться, в когось це фрази, в когось це притчі, в когось це молитва, да, в когось це звернення до, там, до вищих сил, до Бога, в когось до своїх рідних звернення. Да? І це все те, що є, ну, помічним. А якщо є така ситуація відбувається, коли просто у вас на тренінгу приходять люди, які пережили втрату, і вони ще не мають тієї бази даних, яку ви даєте на тренінгу, але в один момент під час розповіді людина втрачає контроль і віддається емоціям, що в цей момент казати? Чи не потрібно нічого зовсім? Тут потрібна, знову ж таки, пауза, як ви кажете. Чи потрібна якась порада? Чи всі поради, які будуть зараз в цей момент сказані, можуть сприйнятися в штики? Дивіться, порада точно тут не потрібна. Що ви можете порадити в випадку, якщо людина горює, якщо людині боляче? Що потрібно казати тоді? Так, тут є кілька варіантів. Я вам не можу назвати, тому що все в залежності від ситуації. Угу. Так? Іноді можна підсісти і побути поряд з цією людиною. Іноді, ну, можливо, ви звертали увагу, людина може вибігти. Так? От їй потрібно побути на самоті. Можна пройти за нею. Та й побути біля неї, або вона може вам сказати, я хочу побути самою. Та? Тут важливо визнавати її право, право цієї людини на любу реакцію. Чи бути самою, чи бути поряд. Та? Важливо ну, там, приєднатись до її емоцій. Та? Тобто сказати, я бачу вам зараз боляче. І це не про пораду, це про те, що мені здається, що я відчуваю. Але я перепрошую, але, будь ласка, не кажіть, я вас розумію, да? Тому що, ну, ця фраза насправді така. Зрозуміти чужий біль дуже складно. Mm-hmm. І хоча на ваших тренінгах зустрічаються люди такі об'єднані проблемою, наче спільною, тому що втрати бувають у нас зараз у кожного своя втрата, хтось втратив будинок, хтось когось із рідних, на жаль. Але війна в нас забирає дуже багато наших цінностей. Часто ви являєтесь таким містком між наданням першої допомоги психологічної до вже більш глибокої терапії. Чи даєте ви поради, коли ви бачите, що ситуація критична, звернутися до психотерапевта чи до психолога? Таку пораду, звісно, можна дати, так? Але вона дається в якій формі? В формі того, що якщо б ви хотіли, так, у вас є можливість звернутися. Тобто дуже часто, навіть коли в людини є мій номер телефона просто, чи когось із інших з моїх колег, і
їм, вони можуть мені не телефонувати. Але ось це розуміння, що є можливість звернутися, так, що є хтось, до кого ти можеш піти, він дає таку якусь можливість триматися, так, або знати, що я можу мати допомогу ось цю. То таким чином. Чи приходять до вас чоловіки? Адже начебто про такий неспокій чоловіків і психологічний дисбаланс у нас чомусь не прийнято спілкуватися. Чи є у вас чи переселенці чоловіки, чи працівники ЦНАПів, які також долучаються до ваших тренінгів? Так, є чоловіки. Чесно скажу, чоловіків менше. Наша культура виховання, та, вона призиває зазвичай чоловіків бути мужніми, не плакати, чоловіки не плакати, так, не горювати, не переживати. Але це є неправдою, тому що психіка – це психіка, і вона потребує відреагування. І тому чоловіки є, їх менше. Але я б порадила звертатися, тому що потреба є потреба, її потрібно задовольняти. Хоча скажу чесно, що на початку війни, на самому початку, чоловіків було більше, було багато. Означає це, що зараз вони вже впорались, чи, можливо, просто відклали далекий ящик? Для мене це все-таки про те, що психіка вже трохи навчилася справлятися. Та? Тоді був такий ніби дисонанс між тим, що я маю бути мужнім, і мені теж страшно. Я не знаю, як мені діяти. Зараз вже все-таки є якась, вже пройшов тривалий час, рік, та? Вже більше року. І це про те, що психіка звикає, психіка адаптується. Так. І вже в такий переходить в хронічний стрес, як кажуть. Але він не гострий, тому можна з ним жити. Якщо у вас є можливість звернутися за допомогою, да, навчитися якихось технік, зібрати ось цю свою валізку, так, що вам допомагає? Що вам допомагає розвивати резилієнтність, так, або цей психологічний імунітет для супротиву до стресу, то, звісно, ви можете вже справлятися. І тоді це не про хронічний стрес, а про те, що ви вже навчилися давати раду собі в багатьох ситуаціях. Дуже чудово, що ви надаєте такий комплекс порад багатьом категоріям людей, але хочеться приділити увагу і вам особисто, психологам, людям, які мають завжди тримати себе і тримати ось цю ситуацію навколо. Як вам це вдається робити? Мені подобається техніка з ненасильницької комунікації, коли ти можеш розмовляти з людиною по 4 кроках. Да? І перше, ти кажеш своє спостереження або факти. Да? Вони йдуть безоціночні, що є ось те, ось те, ось те, отак як ваша камера фіксує. Да? Друге, ти кажеш, що з тобою в цей час відбувається, да? Що от я в цей час відчуваю себе такою-то, да? Там, злою, розсердженою, да? Зніченою. Третє, я кажу, яка моя потреба стала незадоволеною, да? За цим. І четвертий крок, я прошу про щось. Да? От я прошу вас при мені ось там не вживати цього чи не казати, бо я не поділяю цю думку. Тобто ви маєте право меж. На неї. Визначення меж таких. Угу. Тобто ви маєте право на неї, да, на цю думку, але ж і я маю право. При цьому це, дивіться, це. Скажімо так, це така тренінгова, да, коли ми в тренінгу працюємо. Коли я працюю з людиною просто, як індивідуально, ми ж з нею не домовляємося зразу про все. Да. Є якісь речі, коли я кажу, я з вами не можу працювати, тому що я не поділяю ваших якихось переконань. І тоді я можу порадити звернутися до когось з колег. Ну так буває. Тобто психологи – це живі люди, вони мають свої бажання, свої емоції, і це чудово, що ви не почуваєтеся якось і не намагаєтеся себе в чомусь обмежити. Як не перегоріти психологу? Мати ось цю дуже велику, хорошу, да, валізку тих речей, які тобі допомагають, розвивати свою резилієнтність, мати спільноту колег, яка підтримує, мати свого психотерапевта, мати супервізора, до якого ти звертаєшся в складних випадках. Таким чином.
Дякую вам, пані Тетяно, за вашу підтримку. Ми бажаємо вам, щоб і надалі вам вдавалося розплутувати ті клубки проблем, з якими приходять до вас люди. І сподіваємося, що за допомогою таких важливих проєктів українцям вдасться зцілити душі, а одним із важливих кроків стане досягнення нашої перемоги. Це ж була програма «Наші». Дякую, що дивились.